Але зараз, як ми знаємо, росіяни активно концентрують свої сили на Авдіївському напрямку. Вони намагаються це місто оточити, взяти його в кільце, замкнути, щоб досягти хоч якихось політичних перемог, як вони це. Ну, принаймні, вони зараз так не описують, але дуже багато аналітиків говорять про те, що стратегічної якоїсь переваги Авдіївка їм не дає, але це буде дуже потужним таким політичним елементом, особливо перед виборами, які будуть на Росії. І раніше аналітики ІСВ писали про те, що росіяни нарощують своє угрупування на Авдіївському напрямку, не полишаючи планів наступу, попри величезні втрати і провали. Але окупанти зіткнулися із тими ж проблемами, що і сили оборони на початку контрнаступу на півдні нашої держави. Це починаючи ці проблеми від мінних полів і до вразливості бронетехніки для дронів. Це дуже насправді важливі моменти. І ще один найважливіший момент на Авдіївському напрямку – це робота української артилерії. Тому що росіяни почали використовувати колони від 10 жовтня, відколи наступали на Авдіївському напрямку і намагалися взяти, і намагаються досі взяти Авдіївку у кільце. Активно працює українська артилерія, яка не дозволяє росіянам заходити великими групами, якщо стосується саме бронетехніки російської. Але, незважаючи на великі втрати, як пишуть аналітики ЄСВ, росіяни продовжують перекидати свої війська на Авдіївський напрямок. І зазначають, що вони перекидають додаткові сили на Авдіївський напрямок, незважаючи на постійні проблеми із фронтальними механізованими атаками та невдачу своєї спроби наступу 19-20 жовтня. А ми можемо пригадати, що саме тоді було знищено 1350 окупантів в Вжевісель і 55 танків. Це якраз було дуже помітно з Авдіївського напрямку, величезна кількість втрат, величезний сплеск одразу. Кілька російських воєнкорів, імені їх не називають, стверджують, що 22 жовтня на Авдіївському напрямку не відбулося значних змін, навіть попри те, що російські війська знову взяли паузу після невдалого великого наступу, який призвів до значних втрат. Що ще, до речі, дуже важливо, що наступ росіян на Авдіївку є найштабнішою їхньою наступальною кампанією з часів битви за Бахмут. Геолокаційні кадри, до речі, опубліковані 21-го числа, вказують на те, що російські війська нещодавно здійснили все ж таки незначне просування на південний схід від Первомайського. Це 11 кілометрів на південний захід від Авдіївки. Пов'язаний з Кремлем воєнкор, імені його теж не називають, обговорив труднощі, які можуть призвести до позиційного глухого кута для російських наступальних операцій на Авдіївському напрямку. Він стверджує, що важко вести маневрену війну на статичній лінії фронту, особливо з великою кількістю особового складу та укріплених районів з обох боків. Зазначають, що українські безпілотники та високоточна зброя роблять ворожу бронетехніку все більш вразливою і ускладнюють дуже окупантам наземні атаки. За словами росіян, зараз окупаційні війська стикаються з труднощами в подоланні українських мінних полів під Авдіївкою і не можуть повністю знищити українську логістику, а це дозволяє українському командуванню швидко перекидати особовий склад на критичні ділянки. Крім того, російські джерела навіть ще раніше стверджували, що українські оборонні укріплення становлять значну проблему для російського просування навколо цього міста. І аналітики ІСВ констатують і підсумовують, що ці проблеми, з якими зараз стикаються росіяни, дуже схожі на ті, з якими зіткнулися українські сили на півдні України у перші тижні триваючого українського контрнаступу, який почався 4 червня, якщо рахувати від того, як рахують ІСВ 2023 року. Однак поки невідомо, чи мають російські війська можливості і гнучкість для певної адаптації, як це зробили українські війська після перших невдач у тому ж таки червні цього року. Що насправді дуже важливо і чого ми не зможемо показати вам в ефірі, коли росіяни зрозуміли, що вони не можуть більше наступати великими колонами бронетехніки, тому що їх знищує абсолютно все, починаючи від мінних полів, закінчуючи дронами, закінчуючи ПТУРами, закінчуючи величезною кількістю оборонних позицій та української артилерії. Вони вдалися до тактики, знову ж таки, оцих піхотних штурмів, які використовували під Бахмутом та й зрештою загалом, якщо говорити про схід нашої країни. І є в мережі уже фото, і воно насправді не одне, їх є дуже багато, де на 10 квадратних метрів лежить 12 тіл російських окупантів. У вирвах від снарядів вони там намагалися ховатися, але це насправді дуже виважена і методична, і, що головне, важка робота наших сил оборони, тому що вони закидають, моніторять те, що зараз відбувається.
І намагаються протидіяти як стрілецькою зброєю, так і дронами. І артилерія працює, знищують окупантів всім, чим тільки можна. І там невеличке фото зроблене з дрона, де зверху так дрон знімає. В описі, принаймні, було написано, що це 10 якби на 10. І там просто штабелями впритик один до одного лежать мертві російські військові, які намагалися пробити позиції наших сил оборони, але їм це не вдалося. Тим не менш, Путін продовжує посилати свої війська саме на Авдіївський напрямок, тому що з моменту захоплення міста Бахмут українського Донецької області у них не було якихось важливих перемог, і західні аналітики насправді зараз пишуть, що готуючись до виборів Путіну, навіть попри те, що він матиме високі рейтинги, все одно треба продемонструвати якісь перемоги на полі бою. Що, до речі, звучить дуже дивно. Він ж диктатор, і йому якби мало би бути все одно, на думку свого населення.